Всім привіт, друзі! Радий вас вітати у цій порі. Як завжди, цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими людьми. І сьогодні нашою людиною, так би мовити, як кажуть американці, our guy, стане людина, яка вже була в цій студії, але яку хочеться в неї затягати почастіше, але це не так то просто, друзі. По-перше, він категорично відмовляється залишатися поговорити ще на другу годину, від чого його хочеться сильно бити ногами, а не можна, бо він корисна людина. А по-друге, він постійно кудись швендяє. На красивих машинах, правда, на швендяє. І, відповідно, не виходить. Ну, коли виходить, друзі, тоді вже виходить. І от зараз якраз виходить. Тому що, якщо там відкинути весь мій трьоп, то насправді до нас прийшла дуже крута людина. От тут дуже складно все перерахувати. Припиняй. Ні, ну серйозно, треба перерахувати. Письменник, спочатку відеооператор, письменник, інтерпренер. Красиво ж погодиться. Прононс такий. Інтерпренер, да. Французької не знаю і терпіти не можу. Єдине, що можу вийожити. Коротше, друзі, Руслан Горовий. Але ще найважливіше, друзі, і це теж буде велика тема для розмови сьогодні. Справа в тому, що Руслан є одним з не просто волонтерів. Волонтером зараз уже нікого не здивуєш. Зараз кого нормальних людину спитає, волонтер. Ну, понятно, що ти волонтер. А хто ти ще можеш бути? Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Але Руслан займається дуже цікавими речами. Він, як він сам назвав, він самоназваний циган, так би мовити. Тобто у нього це циганська кібітка, це він так свою машину називає, де він зі своїми колегами їздить, і оце вже ніхрена насправді не смішно, і системно допомагає, скажімо так, глухим селам півночі Київщини, друзі. Особливо постраждалим. Тому що, ну, всі знають Бучу, всі знають Терпінь, от щойно в випуску новин ви чули, там, міністр туди поїхав, той туди, ну, понятно, що в Бучу, і то там є купа проблем. А от уявіть собі, що відбувається десь в Іванківському районі. Уявіть, що у нас є проблеми в селах, які до Бучі і Ірпеня. Ну, це взагалі, так. Це взагалі Горінка, візьміть 5 п'ятиэтажок, які без світла. А Мощун? Мощун трохи далі, там ще 5 кілометрів, да, вгору на північ. І там 350 десь родин теж без світла живуть постійно вже півроку. Будь ласка. Треш, срака і угар. Ну, коротше, Руслан, давай розпочнемо, давай зразу тоді з міста в кар'єр про твою волонтерську діяльність. Розказуй, що з півночем Київщини, тому що ми постійно чуємо бравурні повідомлення, що все вже клас, всі готові, значить, от там багато всього. Там, от, опять же, прекрасна новина, Верховна Рада прийняла рішення, друзі, на днях, про те, що тепер гроші тепер можна знову витрачати на дороги, друзі. Тому що все в порядку вже і на півночі, у всіх вже хати полагоджені, світло є, вода є, де жити є, можна знову будувати дороги. Я не жартую, друзі. Це правда. В першому читанні прийняти такий законопроект, певний буде і в другому прийняти. Ну, от давайте послухаємо, як воно насправді відбувається, якщо раптом ви не в курсі. Український чиновник за все існування Незалежної України завжди був абсолютно в якихось або рожевих окулярах, або відірваний від реальності. Мені здається, що є така якась така спеціальна дубина в них там, коли людина сідає в крісло. Це прізвище? Ні, неважливо, це така дубина. Коли людина сідає в якесь більш-менш крісло і стає вище над людом, як коли казав Голохвастов, і ззаді підходить колега і як валить її дубиналом по голові, і в неї відсікає все, що він знав у цьому житті, де якісь родинні зв'язки, все, що завгодно. Він абсолютно дивиться на речі іншими. Це демократизатор називається, знаєш? Ну, не знаю, як це називається в них, але я б цю штуку з задоволенням викрав, то як люди в чорному, щоб у них вони і не було. Тому що, насправді, вже й 2 місяці на тому звітували про щось там відбудована вся область. Я про Київщину буду говорити, суто. Хтось там вже розмінував усю Київську область, лунали такі. Це ми з тобою ще місяці 3 з тобою говорили про це, да. Вони весь час намагаються тримати себе в інформаційному полі, до реальності це не має ніякого стосунку. Я можу сказати одне. На місцях, якщо лідер справжній, а не номінальний, все більш-менш. Голова ОТГ, ти маєш на увазі? Так, да, голова ОТГ, потім є менші чиновники, мається на увазі там, виборні посади там по селах, по містечках, де людина не гребе на карман, або не просто світиться. Або не просто гребе на карман. Да. А просто живе інтересами громадами, там все плюс-мінус. Там, звісно, є проблеми. Є проблеми. Без проблем там ніде на деокупованих територіях не може бути. А там, де лідер, це просто фіктивний, так вийшло, люди самі колись проголосували або за гречку, або за кумівство, або ще щось, то там все гірше і гірше. Зараз іде осінь, хочу сказати, що в 20 кілометрах від Києва, 22 кілометри від Хрещатика, якщо полетіти по прямій, є село Мощун,
на яке фактично орки знищили, коли нападали на Київ. Там йшли серйозні бойові дії, які то туди, то сюди. Вони фактично там зупинилися, наші валили з Горинки. Всі ці події можна подивитися, хронологію, вже багато чого написано. По факту село знищено, і знищено 4 дачних кооперативи, які з різних причин за час незалежності України не були якось формалізовані громадою. Так сталося, що колись були це дачні кооперативи, потім люди жили там, є по 20, по 30 років, по 15, по десь, неважливо, люди жили там постійно. Угу. Але так було вигідно тим же самим чиновникам від місцевої влади, від енерго, коли могли з кооперативів брати одну іншу ціну, коли заносили все грошима, налічкою якось. І всі-всі ігри призвели до того, що ці дачні кооперативи, називаємо їх так, да? Вони нормально не формалізовані, і стосунки між громадою і ними не формалізовані. Вони не є частиною села, вони якось дивно є якоюсь частиною енергетичною, не зрозуміло чого. В результаті ніхто їм нічого не робить. 5 місяців люди, там і діти, і старші, і інваліди, і хто що хочеш, живуть без світла. От уявіть, ви зараз от весь час, поки йде війна, ви живете без світла. Нас ви теж не бачите ефіра, тому що як ви можете нас бачити? Ну, звичайно. Якщо у вас є можливість підзарядити ще телефончик, то може ви нашу таку версію, де інтернет, якщо доб'є, почитаєте. У вас немає нічого, не холодильника. Ви не можете зберігати продукти, тобто ви маєте весь час варити. Весь час варити на вашу сім'ю. Ви не маєте ніяких інших, води ви не маєте. Само собою. Тому що у більшості там скважини, які ну, не працюють нічого без води. Да? Ви не маєте ніяких елементарних можливостей для життя, і тим не менше ви там живете. Це просто складно собі. А вам кажуть, що ви ж це ж дача, йдіть на Київ. А яка дача? Якщо дивіться, я вам приведу нормальний приклад. Це типу про Мощун і Горінку, в першу чергу. Про Мощун навіть більше, про ці дачні кооперативи. Да. Річ у тім, що ми маємо розуміти, коли ви все приміряєте на себе, ви зразу будете зрозуміти. От ви там у мами вас троє. Одному досталася батьківська хата, один щось будував, і другий будував все життя на дачі. Формалізувати він не міг, йому не давала держава, але він mm-hmm. там прожив, і жив би і 100 років, і помер би, і поховали, і внуки б жили, і нічого. Нормальне щасливе б життя було в людини, якби не прийшли рашисти. Mm-hmm. Вони то все споплюжили, згандошили, нема там нічого, там випала на земля, а тепер інша людина не може цього зрозуміти. Типу, та що таке, це ж дачі. От і ви сидите і дивитесь такими вилупленими очима, і не розумієте, хто з вас ідіот. От і все. А місцева влада каже, а що ми можемо? От уже й гостомельського голову поміняли, чи хто там у них, а ми що? У нас же грошей нема. Кажуть, що гроші виділили. Хто каже, де каже, ні порядку, нічого. Ну, дивись, там же ж у нас влада з помпою заявила, що значить, от тепер вже там і через дію можна там щось додати. Через дію можна все, що хочеш додати, якщо її можна включити. Ну. Просто ми туди відвозили вже стільки тих генераторів, ну, щоб люди елементарно могли, тому що, хорошо, привіз ти бабусі цей генератор, заправив ти його, навіть навчив там сусід її включати. Ну, да. Ви ж розумієте, наскільки, ну, нема грошей людей. Якщо у вас згоріло все, то вам навіть накладно купляти цю горючку для генератора. Ну, це досить дорого, зараз ще ну, більше повернуть ці податки на них. Любителі простих рішень, які розказують, так і генератор можна купити. Сказати, ну купіть генератор, поставте його і живіть півроку з генератором. Взимку. Спробуйте хоча б це. Да, от зараз іде вже сезон страшний, я воюю за цю електроенергію, і ніяк у мене не виходить, досі немає електроенергії. І а в чому проблема? Я не можу зрозуміти. Тобто, чому є генератори? Не зацікавлено. Ні, ну давай так. Справа не в тому, ти ж розумієш прекрасно. Питання завжди в бажанні. Тобто, чому? Тобто там мало населення, тобто залишилося, і вони вважають нахрен витрачати. Ну, от по моїм підрахункам, тим, хто живуть постійно, 350 родин. Це в Мощуні. Ні, це Мощун, там світло, це на тих дачах. А. Плюс скільки в п'ятиповерховці звичайні на 2 під'їзда живе, я не знаю, там їх 5 штук. Ну, можна порахувати, в принципі. Весело. Весело. Ну, от. Ми не беремо ще маленькі там селища, де теж там є по Київщині, чим далі від Києва там. А що взагалі от зараз, особливо Іванківський район, мені цікаво відбувається, знову ж таки? От... Були в кухарях оце. От, наприклад. Були в кухарях оце. Ну, потроху ставлять будиночки. Ну, це вже радує. Да, але треба розуміти, що
Я ніколи не можу зрозуміти до кінця, це ставить місцева влада, це ставлять волонтери. Чи це люди за свої, чи люди за свої куплять. Кожен раз це по-різному, а кожному в душу не влізеш. Тим більше, що ви маєте... А що люди кажуть самі? Люди взагалі не задоволені владою. Вони розказують... Люди завжди владою не задоволені. Ну, це зрозуміло, але вони розуміють, що ніхто до них нормально не ходив, не описував. Нічого. Mm-hmm. Вони розуміють, що не можуть жити так і починають це латати. Є розуміння, що ніхто нічого виплачувати не буде. Є багато побитої техніки, яку люди не можуть досі відновити. Так і не прибрали. Ні, техніки мається на увазі. А, там, своєї техніки. Своєї. І от ми возимо там пральні машини. Ну, просто таке, просто немає фізично. Або пограбували кацапи, або понищили. Бо дуже багато розказували, що просто йшли нищили. Причому бувало так. Сказали, так, напишіть, де живуть люди на заборі. І от там написано. Або ходив їхній там Буратіно, написав: живуть люди. Я коли побачив, ну явно не українці, а живуть люди. У них там живуть люди. От вони так потім їхали з БМПхи, наприклад. От де ти написав, де написано живуть люди? Ні, не стріляли, а сусідні розстрілювали. А є у нас люди, які боялися писати, що вони тут живуть. Ви маєте це розуміти. Там дуже багато історій страшних. Дуже багато того, що ще ми всі узнаємо. Наприклад, Руслан, ну от дивись, ну от є ще щось, ти хочеш сказати, що після всього цього кошмару піврічного, після всього того, що відбувалося не тільки в Київській області, ми знаємо, що і в Херсоні, так, і так далі, ти хочеш сказати, що там же було щось таке, чого ми ще не знаємо? Знаєте, коли широкими мазками ти знаєш, що таке Маріуполь, ти знаєш, що це пекло. Ну, звісно, і все. Пекло. А інша річ, коли ти починаєш влазити в пекло кожної людини. І у кожного своє пекло. Це жах. Це страшне. І воно нанизується не на інше, а ми маємо розуміти ментальність українця, що у кожному здається, що його пекло саме найстрашніше. Оце в нас ще дуже важлива така, з чим приходиться рахуватися. Я вам чесно скажу, я не можу нормально звіти поробити моїм друзям з-за кордону, я їм там час від часу якісь в особисті кидаю, тому що якщо я скажу, що я Васі дав $500, а Колі дав 1000, ну все, тільки велика ймовірність, що Петя і Маша комусь із них проб'ють голову. І таке може бути. Там настільки намішано в нашому українському селі. Ми маємо це розуміти. І я весь час намагаюся зарядити людей там на співчуття, на добро один до одного. Оце ти ще психологом шеність. Працюєш, по суті? Ну, тому ми і циганський табір. Ми якби не зрозуміло, хто, що за персонажі. Виходять такі троє симпатичних людей, які починають грати в якусь... Ви ж диверсанти, 100%, слухай. Ну, звісно. Треба вас здати вже давно. Ми підриваємо основи всього, що взагалі таки можна підірвати. Сільського укладу. І сільського життя. Скажи, будь ласка, тобто, ну, мені просто з якої точки зору цікаво. Дивись, ми навіть не беремо там Чернігівщину, мені навіть страшно уявити, що на Чернігівщині відбувається. Так там страшніше в тому сенсі, що та є так, область була бідніша, відверто кажучи. І Чернігів, вибачте, більше покосаний, ніж Київ. Безумовно. І мені страшно, і плюс там ще величезний конфлікт центральної влади з мером Матрошенком, якого вони не люблять, бо він в ударі, а ті ж «Слуга народу» і так далі. Тобто там своїх... Правда, він уже все одно знайшов можливість, як там вивернутися, ну менше з тим. В Сумській області теж... Я просто, розумієш, я до чого веду. Я бачу дуже чітку систему, і система ця, на жаль, дуже неприємна, яка звучить дуже просто. Ти сказав, який голова ОТГ, так воно і робить. А я б сказав ще іншому. Якщо голова ОТГ дружить з владою, якщо у нього нормальні стосунки, якщо він, грубо кажучи, в системі, тоді все норм. Якщо ні, то ні. От я це не факт. Я по Сумщині це для бачу. Нього це може бути норм. Я маю на увазі з точки зору відновлення. Просто хоча б бабки тобі виділяють, якщо Кирюша Тимошенко з тобою приїхав, сфоткався чи не відмітив тебе постик. От на Сумщині це так робить. Я дуже може бути, може бути. Я не можу казати нічого про Сумщину, бо я там був там фрагментарно їздив. Хоча дивився. Ти звідти родом. Ну, Сумщина велика. Країна. Ну, ти з Конотопа, звісно. Сумщина велика країна. Конотоп теж постраждав. От ви бачите, за що я сумчан не люблю? Це просто жах якийсь, реально. Я теж сумчан не люблю, аж Конотопа. Я і конотопців не люблю, бо я з Києва. Та, ну, а кого конечно. Ти любиш взагалі, скажи, Горовий? Я люблю людей. Ну, якийсь абстрактний. Да? Да. Якщо ти людина, я тебе люблю. Якщо ви починається от це, я його не люблю. А от якщо ти українець, тоді вже є питання до тебе. Да? Ладно, ну то таке. То все-таки, якщо до суті. Тобто не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. Може бути картинка гарна, а до людей це не доходити. Все дуже просто. Ну дивись, це ж така штука. Приїхав умовний этот сам. Почув, що там проблеми в тому мужчині. Ай-яй-яй, прийшов вже. Може, навіть сфотографувався, десь це саме. Всі зібралися, треба щось. А, мені казали воду нам привезти. Привезли машину води. Один раз. Один раз привезли за цей весь час, привезли один раз машину води людям, які там живуть. Це смішно.
Наверно, є і фотки, наверно, хтось за це відчитався. Але машина була один раз. І то, ми маємо розуміти, що це, допустимо, ті ж дачі, вони дуже хорошо як приклад, да? Вони більше за село, насправді, територіально. І дійти туди, до тої машини з одного рівня дачі, просто бабуся ніяка не дійде. Хорошо, що там місцеві кажуть, ну підійдьте ще туди, станьте. Але якщо б робити це так собі, на, знаєш, отак, то нічого робити не буде. Ну, добре, я би все-таки тебе... І це повсюдна історія, тобто чим далі на північ, тим страшніше, грубо кажучи. Да, але я б не хотів, щоб це виглядало, що ми всі умремо. Люди, такі створіння, які намагаються жити в будь-яких умовах. Все, да. І деякі речі мене радують, тому що люди, дивлюся, що вони збиваються в кубки, в стайки, і намагаються якось жити навіть в тих умовах, в яких вони опинилися. Допомагають на місці один одному. То одному там щось зробили, то другому. Знаєш, оце мене радує. Тому що, якщо в мене ще місяць тому був зовсім такий поганий прогноз на це, то я дивлюся, що незважаючи на те, що нема підтримки нормальної зовні, нема от державної підтримки, така, яка б відчувалася, її нема. От ну, я її не бачу. Но люди все одно живуть і якось намагаються в цих умовах жити. Ну, тобто, по факту нічого нового не відбувається. У нас люди в 90-ті, знаєш, люди все життя ну, звикли виживати. Да, в нас, звісно, є школа. Угу. У старших людей є школа недовіри до влади, в принципі, ні до якої. І виживання. І виживання в умовах відключення веєрного світла, і всіх тих красоти, яка була нам в 90-ті. Руслан, от я тобі присягаю, чесне слово, там я зараз бачу там лякалки, ой, будуть веєрні відключення, і оце не буде отоплення, і світа не буде. Я згадую, так, нормік, у мене в квартирі в 90-ті, в хаті в Києві, сплошь і рядом взимку було 12 градусів, 13. У мене світла не було, у мене стандартна тема, я сижу з двома свічками роблю уроки. Норм. Є різниця між тобою і мною, які в Києві будуть це зустрічати. Чого? І бабусею де-небудь в забитому селі. Це правда. Велика ймовірність, що бабуся, якщо в неї щось станеться, до неї ніхто не приїде. Оце єдине, що... Оце єдина відмінність, коли люди будуть вмирати просто через те, що ніхто не буде знати, що вони потребують вчасно допомоги. Оце може бути. На жаль. І таких регіонів, бачите, у нас рашисти наробили. Вздовж цього кордону. Ну і вздовж цього кордону, і більше сюди від кордону, ще це дуже багато розбито інфраструктури. І Київ, Чернігів, Суми, Харків, вважай, Запоріжжя. Ну і пішла вся Донеччина, вся там розбита вже. Ну, і там, туди, там все плохо. Ну там я, до речі, от не знаю, чи ти підтримуєш, до речі, цікаво. Я вважаю, що отут, до речі, влада правильно каже, виїжджайте. Ні, виїжджати треба. Виїжджайте без варіантів. Там точно допомоги не буде і не може бути. Це місце бойових дій, там буде армія стояти і там буде просто люте. Безумовно. Я думаю, що мало, вроді, як за півроку навчити цьому людей, але, знаєте, у нас внутрі, в кожного людини сидить така штука, що... Принесет. Ми всі знаємо, що ми всі вмремо, ми всі знаємо, що ми можемо вмерти, ми всі знаємо, що ми можемо потерпіти. Ну це не зі ми, мною. А не я, да. Всі вмруть, а я виживу, я буду жити вічно. Ну це ж кожен так внутрішньо собі. От. А я коли нагадую, що з війни 812 року до наших часів ніхто не дожив, на мене спочатку дивляться так, а потім тільки починають розуміти концептуально. Та навіть 812 вже... Ну це я так, щоб вже наверняка людина зрозуміла, що без варіантів. От, до речі, цікаве питання, я черговий раз тобі задам, знову ж таки, як ти, як людина, займаєшся волонтеркою. Ми з тобі про це вже говорили в один з якихось твоїх приходів, але тим не менше не гріх ще раз спитати. І ця ж проблема постійно є. Як людей вмовляти виїжджати? Тобто, ну, ти розумієш, я ще можу зрозуміти людей, які на початку війни не розуміли. Я розумію тупу сепаратистську мразь, яка просто сидить в якомусь там місці. Ну, хоча... вона чекає, ладно. Да, хай, це я ще розумію. Хай. А от коли я просто це, ну, я бачу людей там в Бахмуті, я знаю, які продовжують там сидіти. І ти питаєш, чому? Що ти там робиш? І сидить. То ж у мене квартира, треба ж смотреть. Ти кажеш, чувак, ну прилетить же снаряд, йому похер на квартиру. Ну, типу, ти здохнеш, ти це розумієш. А головне, смисл, який, от, що ти бережеш? Що ти збережеш? От як? Я не знаю, ти людина просто більш чуйна, більше спілкуєшся з людьми, поясни. Дивись, що цікаво, що люди, які вже хоч раз пережили окупацію, вони вже так війною не легковажать. Ну, звичайно. Тому що є така штука, що прилетить, не прилетить, а потім посунеться, типу, лінія фронту, і якось то люди можуть тут жити. Не вийде. Ворог прийшов з однією метою нас знищувати. І про це весь час треба говорити. Як би ти не ставився до Російської Федерації, так, скільки б у тебе там братів, сестер, друзів не було,
солдат, який зайде в твою квартиру, вибивши двері ногою, швидше за все тебе вб'є. 99%, бо що для нього ти ворог, і він прийшов сюди з конкретною метою. Ворог має бути знищено. От і все. І я весь час про це кажу і казав тоді. Ну, єдине, що я не можу там достукатися до якихось людей в Бахмуті, бо я там не там, або там в Миколаєві. Це для прикладу сказав. Да. А так то я не розумію, якщо люди легко важать своїми дітьми. Слухай, ну Миколаїв — це трошки інша історія. Миколаїв, да, там є обстріли, але ну все-таки це місто українське, яке, я впевнений, ну вже на там мільярд відсотків не буде окуповане і все решта. Тут я ще можу хоч логіку зрозуміти. Воно не буде окуповане, але там загинути в рази шансів більше, ніж в Києві. На жаль. Ну, бачиш, тут кожен має продумати модель поведінки. На жаль, у нас народ не намагається не думати про майбутнє. Не думати про майбутнє. Тому що як я буду думати про майбутнє, як я не знаю, що відбувається. Так от, вистраюй свою життя, щоб була варіант А, варіант Б, варіант С, і дотримуйся цього. А потім, коли раз, і що робити? Начались обстріли міст, і люди потім не знали, що робити. Ага. Розумієш? Ну, отак і тут. Звісно, важко, але я не знаю по цифрах, скільки все-таки людей там от конкретно сидять в тих містах, які під обстрілом, але те, що їх треба намагатися... Харків теж? В Харкові хтось мені сказав таку красиву штуку. Я просто процитую, не називаючи людину. Каже, не називаючи Жадана, да? В Харкові у нас, каже, зараз трошки помінялося. Зараз помінялося як? Тут лишилися менше людей, угу, в рази, багато виїхали, але лишилися або конкретні патріоти, які б'ються, так, щось роблять, або ждуни. Ждуни, в смислі, навіть не те, що сепаратисти, а просто які не... Ждуть. Серйозно? Досі? Ну, я думаю, чого б я не вірив харків'янину? Ну, є такі, є. Є ж, ну, слухайте, якщо ми от недавно там весь Фейсбук обговорював там цю зубасту дівчинку, яка здавала... Більченко. Я не пам'ятаю, здавала ці. Я собі не засираю прізвищами голову, я друзів забуваю, як звати вже скоро. Угу. Вона там здавала там, да, там якісь ті самі. І куча таких людей є, у яких совок в голові засів настільки, що вони дійсно вважають, що ми тут фашисти, живуть серед нас і вважають, що ми там нацисти, фашисти, а вони як об'єднаються з Великою Росією, як заживуть. От. Там же ж промиті мозги були не на території, не тільки на території Росії. І треба розуміти, що наші прекрасні телевізійні канали, які закодували свої сигнали 2 роки тому, по-моєму, це сталося. Да, вони лишили виключно цілий кусок України під впливом російської пропаганди. Коли мені розказували люди, каже, тут в селі як наслухаєшся, ти вроді в Росії живеш, приїжджаєш в Харків, вертаєшся, кажеш, як вроді в гніздо фашизму попав. Ну от, будь ласка. Ну от, в нас, знаєте, з Русланом кожна зустріч — це така, от, знаєте, як зріз настроїв людей на прифронтових територіях, територіях постраждалих від бойових дій, а у нас таких уже, друзі, півкраїни. Це так просто на секундочку. Може, багато хто ще не до кінця зрозумів, але це так, це півкраїни. Я нагадаю, що у нас вже з офіційною статистикою майже половина країни змушена була змінити місце проживання. На секундочку. Тому це питання, які, мені здається, мають цікавити, в принципі, будь-якого українця, якого цікавить, в принципі, щось, окрім песика-патрона. При всій повазі до цього песика. Песик просто блискуче, прекрасний. Мені не подобається, що його використовують в якості чого і хто. Ну, менше з тим. Добре. Повертаючись, до речі, ще до півночі Київщини, скажи, будь ласка, чи бояться люди нового нападу, чи там мова про це взагалі говорить, люди говорять про це, коли ти з ними зустрічаєшся? Люди бояться нового нападу. Вони не вірять уже в братню Білорусь. Ну, це вже радує. Нема такої віри в братню Білорусь. У них наративи вже такі: скоти, що ті, хто бомбили, і що ті, що дали таку можливість, бо вони прекрасно зрозуміли, звідки прийшла біда. Вони чітко бачили, що сталося, чому сталося, і все таке інше. Тому вони, люди, вже не вірять ні в братність Білорусі, ні в братність Росії, зрозуміло. От. Але одночасно з тим вони більше довіри до наших військових. Вони вже бачили, що можуть наші військові. Я просто не хочу навіть розказувати якісь там приклади з того, але ми маємо всі розуміти, що наша армія, наша ЗСУ, наші збройні сили працюють не тільки на півдні, звичайно, не тільки на сході, і люди це бачать.
як виглядає ЗСУ, як вона змінилася, що вони роблять, і все таке інше. Тому настрої там є такий, звісно, переляк, тому що вони розуміють, люди, які хоч раз попали під обстріл з вертольота або літака, вони розуміють, що за секунду і села нема. Ну, це він став в полі за селом, бу-бу-бу, хати розвалив і все, і нема села. Але віра в наше військо достатньо сильна. І люди намагаються жити, да, при всіх цих. Дуже складно в регіонах, де орки, росіяни, кацапи, називайте їх кому як подобається, перебували на виробництвах. Угу. Вони знищили виробництво, от як Вікноленд, всім відомо, така величезна інфраструктурна штука в Київській області на півночі, і люди втратили роботу. У мене є цілий перелік сімей, нормальні сім'ї, вони не вигрібають. Троє діток, він і вона, маленька дитина, вона весь час вдома, роботи нема, чоловік, хай він нормальний, без всяких тих самих, він бігає по шабашках, аби просто прогодувати сім'ю хоч якось. Вони їм не вистачає ні на про те, щоб купити якийсь планшет дитині на навчання. В них ніколи на це не вистачить грошей, тому що їх нема, ці гроші. Якщо там вони город ще посадили і якісь ці, то без питань, а от на такі речі вже немає, і вони від того дуже сильно бідують. Знову ж таки, дуже багато яких росіяни забрали. Забрали чоловіків, я про цю тему вже давно говорив. От давай про це поговоримо, це дуже важливо. Лишилися мамки, мамульки з маленькими дітьми. А куди забрали, в смислі, в Росію? От забрали і все. І нема ні живого, ні мертвого. Зараз, от десь через півроку, декому вдалося попередньо з'ясувати, наприклад, що чоловік все-таки живий нібито. І де він? Є якась така система, я ще не розібрався. Я так розумію, що вони як військовополонені, їх передівали. І брали, якщо їх забирали, то брали як військовополонених. Ну так вони і набили оці під 9 тисяч. Абсолютно. Да. Їх забирали туди, і зараз вони писали такий лист російською мовою. Я бачив такий дуже у мене все хорошо, я в пліну, більше там нічого такого нема. І відповісти на цей, там є така спеціальна пошта, куди Росія це. Служба покарань чи кудись, вони там відсилають. Уже можна попробувати якось наладнати спілкування. А деяких немає досі, і не зрозуміло, хто де. А декого знаходять вбитими, ну, потім рештки, такі варіанти були. Через багато часу. А немає інформації, значить ти ніхто, ти не вдова. Ніхто. Вроді як не потерпіла, може він у тебе втік, твій чоловік. Ну, от уяви собі, чиновник який-небудь може сказати, а откуда я знаю, де він? Ну, логіка вроді як в цьому є, але ж війна – це завжди форс-мажор. А в нас чиновник, середньостатистичний чиновник, в нього є тільки два режими включених. Йому дали наказ щось зробити, він тільки в такому етому. А так він буде робити все, щоб нічого не робити. Бо що якщо нічого не робиш, то нічого відповідати ні за що не будеш. Це ж логічна така штука. Слухай, поясни, будь ласка, ну, за найскладнішими підрахунками, скільки таких людей, яких вивезли саме з півночі, от як ти кажеш, скільки їх може? Ой, мені важко, я не веду статистику. Я виключив собі режим журналіста, чесно кажучи, тому що він мені заважає. Він мені заважає тоді сконцентруватися на допомозі. Ти починаєш не говорити. Я починаю щось думати, розкладати, аналізувати, а цього я просто, в мене тоді не хватить взагалі ні на що. Я і так, мені вже не вистачає, мені з друзями просто вже... Вже такі голови. І я ж кажу, що в мене я забуваю імена і прізвища. Я думав, що це стареча може вже. Ні, це втома. Це просто втома. Нервова втома, да. От. Тому якщо я би ще аналізував, збирав якусь інформацію, я просто журналіста виключив і поки що працюю виключно, як... Ну, це часто історія от тих селах, куди ти їздиш? Що от забрали саме мужика і він потім як військовополонений? Ну, не одинокі випадки, точно. Не поодинокі випадки, точно. Ну, то я там на одній вулиці, там раз, два, три, чотири. На одній вулиці, наприклад. В тому ж Димирі. В Димирі, так? Да? Наприклад, так. Да. А що там по-іншому? Я ж розумію, що ще така штука, що я намагаюся не розширяти з друзями. Ареал, да, поїздок. Ареал сильно. Тому що, якщо ти взявся за цих, то допоможи хоча б цим. Але все одно воно з кожної поїздки 1-2 додається, 1-2 там. І в нас там список цей по напрямкам передається. Зараз опять написали, там є ще три села за Гостомелем, треба перевірити, що там. Бо там, по-моєму, теж торба. Але я поки там не був,
Я не можу тобі нічого цього сказати. А ви їздили от в ті села, які прямо за Іванковим туди на Чорнобиль? Тобто Орани, там Прибірський? Так, я був там, я причому був. Я їздив вже в Чорнобиль, возив корм тих самих для тварин. Там, як не дивно, більш-менш, да? Там, як не дивно, або там просто із-за того, що людей там, в принципі, менш було. Ну, я тобі скажу, ці села, от вони досить непогано розвивались перед війною, ти знаєш. Ну, да, так, я розумію. Я краще, щоб я та не бути голословним, я краще буду говорити про ті села, де я часто був і бачу якісь зміни чи спостереження. Тому що там, звісно, побите було, там добряче було побите, але деякі села вони проскакували, просто грабували. Якщо там зупинялися, там все дуже по-різному. Треба кожен квадратик дивитися і вивчати. Ну, в сторону кухарів ми там добре пройшли, аж до Алиї туди, до Іванкова, ну, в ту сторону. Да. На північ туди, да. І верталися так сюди, аж до Бородянки, отаким великим колом. Да, і туди ходили, до Макарова. Тож оцей кусок ми так плюс-мінус. Тож для людей деяких виявилося щастям, що їхні села були на слуху, як Андріївка, наприклад. Угу. Я не скажу, що там все ідеально, але туди зразу, у нас народ щось бачить, як з псом-патроном. Це зрозуміла штука. Це абсолютно позитивний персонаж. Та собачка прекрасна. Хороший, да, і все. І це зрозуміло, це позитивно, це хочеться бачити. Так само не хочеться бачити, інший приклад, Бучу, там, але воно на слуху, ти розумієш, що там відбувається, вроді як. От. І тим селам, які на слуху або містечкам, там трошки пощастило більше. Туди більше сконцентровані, тому що ми знаємо, як працює людський мозок. І я хочу в Бучу допомагати. Я хочу допомагати саме в Бучу. Чого Буча поїхав? Ні, я хочу в Бучу. Такі от штуки. Я чого про Прибірськ питаю, в мене просто цікаво, я там був, там друзі коли жили, вже не живуть, звісно, просто цікаво, наскільки там ситуація зараз. Я там давно не був, я в Чорнобиль їздив десь 2 місяці тому. Десь в липні, ні, не в липні, в вересні, ти господи, в червні, я так розумію, десь, так? Угу. Ясно. Треба якось поїхати, звісно, подивитися. За твоїми враженнями, окей, будемо говорити про Київщину, власне, ми ж на каналі Київ, то... Все-таки ця частина, вона ревіталізується, відновиться. Тобто, в мене є, на жаль, великі, дуже хренові передбачення щодо Харківщини північної там, і так далі. Тому що не знаю, наскільки люди захочуть жити там під кордоном. Те ж саме стосується Сумської області, Чернігівської, де продовжується кожен день обвали артилерію. Що буде з північною Київщиною? Не тільки північною, власне, Макаров – це не північна Київщина. Коротше, все, що починаючи з Макарова, від Житомирської траси і туди на північ. Що з тим буде вся історія? Це залежить від того, коли закінчиться війна і чим закінчиться. Якщо ми говоримо про те, що на схід від України буде якась там демілітаризована зона, кілька кілометрів, коли Росія там розвалиться, або розвалиться на запчасті, або просто там щось з нею там стане, я не знаю, або зникне як суб'єкт взагалі, то це одне. Якщо ця Росія в такому серйозному розумінні не зникне і затягнеться, і будуть запропоновані якісь, я не знаю, альтернативи страшні для нас, то ні про яке відновлення, ні Харківщини, нічого. Це і буде та випалена земля. Я, звісно, дуже хочу вірити, що все закінчиться так би, як би я хотів, розвалом Росії. Що, як з Третім Рейхом. Mm-hmm. Що спочатку вони будуть довго відбуватися, що це не ми, потім буде прийняття. Це все інші покоління. Але на нашому поколінню ми маємо розуміти, що, на жаль, як би ми не хотіли, тієї країни, яка була 23 лютого, вже не існує. В тому варіанті, як ми її звикли бачити. Тобто ми вже за своє життя ніколи, я думаю, не моє покоління, не буде вільно ходити там гриби збирати і ще щось там Київщиною. Воно... Взагалі ніде? Чи маєш на увазі там? Не буде такого оцього відчуття. Тобто ще й війна не закінчилась. А ще, додайте повоєнні часи, вони завжди скрутні часи, люди подумають про інше. Падіння економіки, яке страшне, вже не буде того півдня, який ми знаємо, я маю на увазі Маріуполя, Донеччини. Його не буде ніколи таким, як ми його знали. Ні, Маріуполь, Донеччина – це взагалі Харкова, просто… Харкова не буде таким, як ми його знали. Він буде іншим, можливо, він буде навіть в рази кращим. Але таким, як була моя країна на 23 ще лютого, її вже не існує. І не існувати не буде ніколи через цих гандонів. Я просто, що ти перепрошуєш? Це найменше, що ми можемо сказати про цих почвар. Просто мається на увазі, розумієш, якщо ми говоримо, знову ж таки, там про Харківщину, Сумщину і так далі, там є проблеми. В довгостроковій перспективі все відновиться. Але це так, як у нас кажуть,
а чому ми оце вже не живемо, як в Європі зараз? Ну, не жили от до цього, до лютого. Ну, ми ж вже, люди хочуть швидко, такого не буває. Так не буває. Навіть народити хомячка має хомячиха якийсь час виносити. А ми вже не говоримо про відновлення Харкова, про відновлення Київської області, від до всього. Тому що те, що будувалося десятиліттями, ну, да. За 5 хвилин неможливо відновити. Або може зробити видимість. Оце можна. Загородити забором можна. Ти розумієш, тут головне відновити... бажання людей. Бажання людей. Тобто, ну, я думаю, що навіть гроші на відбудову, в принципі, можна знайти, і вони є, і там вже шефство над нами, хтось там бере. Я думаю, що ці всі розмови будуть абсолютно після того, коли ми переможемо Росію. А до цього це ми просто, ми з тобою можемо говорити все, що завгодно, про гроші, про відновлення. Поки що це розмови. А люди не можуть чекати до кінця, до зима йде. І тому вони відновлюють, як вони це бачать, як вони це можуть. І тому діти, оце я там бігаю, бачу там, церква була, там церквушка вона згоріла. Це бачу, там ходить, там піднімає дитина хрестик, щось там дивиться, поклала. Ну, тобто, це країни, розумієш, вони в цьому вже живуть. Це діти війни. Поруч іде там, повісила щось, сумочку надуло. Цього БТРа, з башні стрічить. Тобто для неї це вже така реальність. Норма, да. Це вже для неї така реальність. І швидше за все, воно накладе цей відбиток на життя цієї дитини, на все життя. В якому смислі? От яке це буде покоління цих дітей? Твоя? Мені важко сказати. Знаєш, у мене так сталося, що я їздив, провідував своїх. Я виїхав за кордон України. І мене накрило страшне. Поясни, як? От що ти маєш на увазі? Я вроді, знаєш, оцей зробив шажок. Пам'ятаєш, от була Герда, і там у них в неї була така, забув хто це, як вона там, Чаклунка, яка Королева, хотіла її. Да? Ні, Чаклунка, яка хотіла її собі лишити. Да. І вона там виглядувала а там осінь уже. В неї тут там хорошо, все красиво, все цвіте, а виглянеш, а там осінь. От ми зараз, там, де якийсь страх, і тут ти вдруг попадаєш, і люди йдуть. Не падають від звуків, і ти бачиш джипи, і в тебе перше, о, ЗСУшники поїхали, тому що, ну просто які ЗСУ, на бляхах. і в тебе це не працює, ти намагаєшся, ти прокидаєшся від гулу літака в Варшаві. Ти маєш на увазі пасажирського, так? Пасажирського, і чуть не падаєш під ліжко. Ти свою дитину хапаєш від незрозумілого звуку, щось там впало. Ти будеш завжди вже реагувати на всі ці речі не так, як вони. Вони цього не знають, європейці. Вони можуть дивитися 100 разів по телевізору. Це так, як і наші люди. А якщо ти цього не пережив, ти цього не будеш. Тому це можна називати ПТСРом, там іще як завгодно. Різного ступеню, мабуть, він є. Але то, що війна... Чого це ПТСР обов'язково? Це просто досвід? Якимось, я не знаю, як правильно це назвати, але це точно вже залишається з людиною, яка пережила назавжди. Назавжди, так? Да? Назавжди. Слухай, я думаю, що назавжди. Ну, я так собі скажу, я згадую своїх бабусь, дідусів, які всі воювали, там, і так, ну, там, одна ще бабуся в мене Київ пережила окупацію в Києві. Ну, я б не сказав, що вже навіть от коли я, ну, тобто, вже себе усвідомив, їй було за 60, вона була дуже розумна, інтелектуальна людина, і відповідно, ну, я не можу тобі сказати, що вона там сіпалась від кожного звуку, хоча вона... Ну, я думаю, що... Пройшло 40 років. Тобі просто плюс 40 років і ще додати, да, там, і, навірно, так і буде. Але я кажу, що... Але це не значить, що вона... Забув. Не ходила вулицями Києва і умовних привидів не бачила. Отут танк стояв, отут висіли. Я тобі скажу, як це було. У мене було, я пам'ятаю, перше мені подарували губну гармошку. І я ж першим ділом там почав якісь там маршики німецькі вчити, само собою. Бо що вони дуже зручні, просто щоб іграти. Я не тому, що там я зігуючий нацистка в Росії тупіри. Ні. Просто тому, що їх дійсно на маленькій гармошці зручно грати. І я почав награвати, якщо мені пам'ять не. Що я там, там-там-тарам-там-тара-там-тара. Бабуся попросила, можете не грати, будь ласка? От, бачиш? Одна сказала, от я просто пам'ятаю, що обличчя так сіпнулося, вона сказала, будь ласка, можете не грати? О, оце я пам'ятаю, от тобі, да. Все, бачиш? Да, значить, да. У кожного якісь тригери все одно, вона ці привиди бачить, і ми будемо бачити. Ми вже, ті, хто бачив там їжі оці там на Лисі Українки, да. Ти вже їх запам'ятаєш навсіда, і якісь речі ти не хочеш, а ти йдеш і розумієш, ага, було отак, отут було то. Ну, да. Тому, да, воно з часом, звісно. Буде покриватися новим досвідом. Ну. Безумовно, але те, що вже пережили, то... А в тих людей, які не в Україні, в них його немає цього досвіду. Вони абсолютно щиро ходять в кінотеатри, нормально. В них інше, вони там в своїх інстаграмах сидять зовсім по-іншому. Навіть поляки, яких... Так, поляки. Я так про поляків, в принципі, і кажу там. В них абсолютно...
Я вийшов, і мене так накрило, як мене написав пісню «Немає війни». Я ще колись покажу її, можливо. Мене ніколи не загадую, вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Але текст написався моментально, що ми просто все так, як в нас, до біди, але в них немає, немає війни. Розумієш, це колосальна якась штука. При тому, що у нас була війна 8 років до того. Просто тут уж така історія, що вона була локалізована в одному місті. І... Навіть я, який для мене Донбас не порожні слова, які я там весь час був, там я і був прямо на нулі там всюди. Так, да, річ не в тому. Але ти від'їжджаєш там умовних 50 кілометрів, і війни вже не відчувається. Ти приїжджав і уїжджав. Да. Ти приїжджав і уїжджав. А зараз війна прийшла сюди. І навіть тут, де зараз не от типа тут, нема війни, а ти виходиш вроді як. Але ну вона є. Але ти весь час на лінії фронту, просто вибрав собі такий фронт. Я весь час, от мене ж там тягне воювати. І я кажу, так, я це дороблю. А тут воно як комбі, більше. Я все время збираюсь там, то мене просять поїхати виступити, а я не встигаю нічого. Я розумію. А мене воно все більше, і мені здається, що ком цей падає на мене все більше. Ну, поки будемо так жити. Зрозумів. От не знаю, стільки питань. У нас тобі така розмова абсолютно особиста вийшла, так і має бути, насправді, то ми завжди про якісь високі матерії, там, і стратегії і так далі. От останнє питання, а потім все-таки про твою творчість хотіли би встигнути ще поговорити. От якщо брати якесь от саме це сприйняття війни і всього решта, чи ти от не бачиш, от особливо дуже цікаво, ти вже з'їздив за кордон і ти можеш порівняти, чи не буде якоїсь певної ментальної прірви між тими, хто виїхав, особливо в перші дні війни? Бо я просто не буду прізвищ казати, там нещодавно до знайомих там, приїжджали там, дружини, да? І от, ну, для нас вже що таке повітряна тривога в Києві? Типа, о, господи, типа, похер. А людини реально просто паніка, такі, о, боже, і ти дивишся, думаєш. Що ти кипішуєш? Заспокойся. Ми ж про це і говорили, що ти в тебе є досвід. Ти розумієш, як на війні, ти розумієш вход, вихід, скільки впало, де. Ти зрозумієш напрямок, ти розумієш, наскільки це далеко, бо в тебе є цей досвід. От буде ця ментальна прірва чи ні? Це не прірва, я б не так це називав. Це не прірва. А що це? Це буде такий елемент знову спільного уживання. Вони привезуть якийсь свій досвід. Який? Ну, з Європи, ну вони... А, ну, в смислі життя, ну, там, да, безумовно. Да, вони принесуть якийсь свій досвід і доведеться відбудувати. Оце і буде нова країна. Розумієш? Воно так і буде будуватися по-новому. Хтось буде розказувати, а от я звик оці останні роки робити так, тому що... А я робив так, тому що... Але якщо це сім'я, то вона і сім'я з'єднується. До речі, чи було от на прикладі твоєї родини, от ти вже відчував, що ти жив оці півроку тут, а вони там, і в них якісь уже от інші приклади. От на твоєму навіть прикладі. Ну, дитина росте там. Дитина росте без батька, в інших якихось речах, в неї інші наративи. Вона мені того розказує. Слава Богу, ми живемо в період, ну, да, є в період смартфони. Такий, що можна бути на зв'язку. Це така хоча б ілюзія, що поруч. Але вона така достатньо вагома. Тому що як раніше зникли і немає. І пишіть нам листи. По 20 років, да? А тут, вроді, як ти весь час в контакті, але, звісно, все міняється. Вони, будь-яка людина, яка уїхала в інший соціум, вона хоче того чи не хоче. Вона розчиняється в ньому потрошку. Ну, все одно, вона ходить в магазини, вона якось приміряє якісь на себе якісь речі, як воно там. І потрошку вона, навіть якщо вона не збирається там ніколи залишитись назавжди, то кусок цього життя нікуди не подінеться. Це буде той самий досвід, про який я казав, який буде. Ну, ти от це відчув, от що, в чому це проявляється? Ну, от я просто, мені хочеться от пощупати, що ти маєш на увазі. Ну, конкретні речі, якщо можна. Коли там впала там одна штука під час негоди, і я замалу вхопив і дьорнуть з хати і тікати, то, звісно, дружина була шокована серйозно, мені здається. Да? Да. Я просто вже в секунду на автоматі, да. Зрозумів, що я вже роблю не так, і дуже це але, Виграю, ну, але порив був дуже серйозний. Хапаті в убіжище вниз. Хапаті в простінок, і просто ти якось навіть автоматом розумієш, куди ти біжиш.
Да, така штука є. І це нікуди не діє. І дружина, і друзі, просто ви розумієте, якщо ви там не в курсі, по-перше, дружина пана Руслана, це дуже талановита людина. Наприклад, цей вірш, який всі вже розтягали, мені здається, вже на просто не як в одній пісні гурту «Порятин» розкохано до кісточок, оце якраз той самий момент, що буде тобі вражати, так як відьма скаже. Хто його написав? Власне, дружина пана Горобова, пані Людмила Горова. Вона в мене геніальна в цьому плані. Я реально просто розумію, що вона геніальна поетеса. І зараз оцей пішов такий, знаєш, коли вона далеко, а вона хоче чимось допомогти, вона весь час живе Україною, звичайно, то це сублімується. І у поетів зараз дуже така серйозна штука. Тому що поет – це все-таки людина, яка може вкласти багато думок в дуже малий простір. І от у неї такі ці і промотанку, і вражі, і в неї такі прямо зараз дуже багато пішло віршів. От ми готуємо вже книжку. Круто. Готуємо книжку, це буде, в неї вони дитячі книжки до того виходили, і в збірках. А це буде повноцінна книжка, люди насіють тобі в очі. От я зараз і цим ще намагаюся займатися. Я дуже хочу, щоб вона ж видавалася тут, щоб вона була українська книжка, щоб все як було, все як у людей. Ну от ми, власне, і підійшли до питання творчої твоєї постасі, тому що ти ж не тільки їздиш по селах, ти ж якби ще і займаєшся своєю творчістю. Розкажи, будь ласка, про це, що нового, концерти, книжки, виступи. Пробую, можливо, вийде все-таки записати цю пісню «Немає війни», тому що я кому показував її, да, вони, я Семисюку, кстати, показував, він каже, я твої пісні розумію так, що не може переписати слово. От якось так. Він це сформулював дуже цікаво. Ну, так, розумієш, значить, що це хороша пісня. Що вони от такими мають бути, цільними. От, і я, коли в мене є час, намагаюся себе просто збивати цю штуку. От я був докеру, в 20 років я прийшов, вперше співав там з Гадюкіним і з Жаданом, всі ними там наркомани на городі. І окремо співали ми дві пісні, як одну пісню ми зробили ще до вторгнення. Вона мала порвати тут соціум, було б дуже смішно з матюками, з красивим кліпом. Ну, так вийшло, як вийшло. Але потрошку цим, я пишу есе, які з подорожей, які, можливо, просто стануть, вони не будуть, можливо, такою популярною якоюсь літературою, але вони зафіксують момент. І в мене є плани видати таку все-таки збірку, хоча б не хочеться просто казати за перший рік війни, а хочеться казати, от за скільки швидше воно закінчилося, і зробити це якийсь крюк і зафіксувати, як народ відбудовувався. Угу. Як народ відбудовувався. Тому що там якісь такі речі, які не може придумати. Розумієш, коли вкрали імпланти навіть у жінки. Да? Або коли літак впав, тобто вертольот впав на хату. Або коли собака принесла руку, це росіянина. Це ж речі, які реальність випереджає ту саму вигадку. Розумієш? І вони, тобто ти можеш про це писати як документалістика. Тому есе я рано чи пізно випущу. Окрім того, в мене є ще кілька оповідань, які свого часу так і не вийшли. І я думаю, що ближче до Нового року я теж хочу зробити цю книжку. Тому що я вирішив зараз не відкладати. Ну, да, можеш робити. Можеш робити. Я... Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб галузі працювали. Раз ти можеш давати можливість друкарні працювати, це вже хорошо. Якщо ти можеш заплатити художнику, який... Заплати. Це теж важливо. Я розумію, скільки зараз постраждало тих людей, які були, вроді як, шоу-бізнес, телебачення, були, вроді, на плаву, було все нормально. А зараз канали позакривалися, позвільняли купу людей, бо що на один єдиний той марафон, стільки не треба людей. А на кожному каналі люди опинилися непотрібні. От і все. І хорошо, якщо хтось зрозумів це для себе, якось прийняв, пішов на перепрофілюватися, хтось пішов воювати, ну, зрозуміло, то це хтось пішов допомагати. А є люди, які просто загубилися, яких були, ну, є малі дітки, їх так само треба годувати, а зараз ти не розумієш, що відбувається. Ти вроді виходиш, Київ живий. Да. Все вокруг шеволіться. І діти є. Дітей, до речі, все більше стає. Я ще раз скажу, моя думка абсолютно непохитна. Не можна легковажити дітьми. Не я можна вертати дітей, якщо є, не так, якщо є найменша можливість
вчити їх зараз або виховувати за кордоном, це треба робити. Тому що ніхто не поверне цю мить, не дай Боже, що станеться. І ви собі ніколи не пробачите. Я не хочу нікого лякати, це війна. Якщо до цього часу люди ще це не зрозуміли, ну я не знаю, як це пояснити. Ні, я просто констатую факт. Я не кажу, що це погано чи добре. Я просто кажу про те, що дійсно... Я точно впевнений, що це погано. Ну, дітей просто стає все більше. Ну, і з одного боку, але я от хочу цей ефір закінчити одною штукою. Я пам'ятаю, що я вчора чуть не розплакався. Знаєш від чого? Не повіриш. У мене на районі... Та повірю, я зараз такий самий. Ну, власне, от у мене на районі є стадіон, де тренуються там, ну, тренувальна база, і там постійно от вечорами постійно горять там мачти, ну, раніше горіли, я маю на увазі. І там багато дитячих команд займаються. Вчора вперше з початку війни там горіли мачти, і там знову було дуже багато дітей, діти займалися і так далі. Я б ніколи не подумав, що це для мене стане таким моментом, що я просто сів біля вікна, знаєш, в темній кімнаті, і просто сидів на цей стадіон, дивився вдалечині, думав, охренеть, Боже, як добре, невже це все повертається? Ну, тобто це ідіотизм, може для когось це ідіотизм. Ну, я тепер розумію, що я дуже сентиментальним став в таких моментах. А в мене впіймав я недавно одну історію, таку, коли сільські магазини, дві дівчинки на велосипедах щось там купують. І розмова, я якраз вилажу з машини, вони говорять, ти знаєш гімн України? Вона каже, знаю. А ну, давай, співай, перевіримо. Вона каже, ще не вмерла Україна. Ні, не Україна, а України. Ні, слава. Ні. І каже, вчи давай, а то таке, не знаєш, що ти. Оце для мене дуже багато людей включилося, знаєш. Я тішуся, що багато людей все-таки хоча б в соцмережах переходить українською мовою, тому що це такі речі, які з кожним днем направляють все правильніше і правильніше русло. Так. Коли буде навіть тим, хто думає, що це тимчасово, а потім перейдуть на це, не буде. Воно вже це як совок, який у одних застряв у голові, а тут мовне середовище, яке просто забирає, витягує. Просто ідентичність, яка нарешті розкрилась. Тому, да, так. Дякую тобі дуже, друже, що знайшов час. Це був Руслан Горовий, письменник, волонтер, ентерпренер, господар циганської кибітки. Хотів сказати, прям як Тайсон Ф'юрі, той же теж себе циганом називає. Тревелер. Да? Да. Дякую, що запросив. Слава Україні. Завжди радий. До зустрічі, побачимось, почуємось.